Христос страждається. Нас, колядники, цього разу не в білих сорочках, не такі вішені, як отець. Вуличні, можна сказати. Ми не готували репетиції спеціально, не проводили, так як то буває музикантів, але ми вже робимо іншу історію. Коляда, вона відніша, і основні колядники, власне, не ми, а ви. Тобто, і ми зараз спробуємо ці репетиції провести, і ми свідомо зайдемо ближче до людей, а ви будете ставати основними колядниками. Ну і тоді, власне, все нам буде, і нам буде це цікавіше. Формат коляди дуже простий. Самі пісеньки, ці всі прослави, вони такі самі, як і ви співаєте тут. Можливо, вони трошки в інших аранжуваннях, можливо, з іншим притиском, десь може бубен буде, десь там може труба, але, ну, коротше, зараз розбереться. Можете підняти руку, хто буде співати гучно, бо треба буде співати гучно, тому підніміть руку, хто буде співати гучно. Двоє людей, так? Добре, двоє. Є п'ятеро. П'ятеро – це вже добре. Шестеро, окей. Семеро. Підніміть руку вище, бо то ж, знаєте, ну, то не тільки я, то ще й Бог побачив, бо я бачу, червона куртка буде точно співати, так що привіт. Класно, дивіться, пробуємо тоді спочатку гучно добути звук.
хтось вирушає. Більшість знають точно всі туристів, останні там ні одного слова.